Я подякував за всі ті можливості, які є в наших відносинах, за діалог, за допомогу і за підтримку, за те, що дійсно Організація Об'єднаних Націй підтримує Україну, і країни на майданчику ООН підтримали останні резолюції, резолюції щодо мирних ініціатив, за те, що дійсно Організація Об'єднаних Націй підтримує Україну. Ми сьогодні зацікавлені, щоб не було голоду в світі, і наша спільна політика про те, щоб продовжити коридор зернової ініціативи, так само, як і піднімали питання щодо майбутньої пролонгації цієї ініціативи, деталі, як ми можемо ще допомагати світу і розширити цю ініціативу. І ми, не вистачило часу, зараз на загальному колі обговоримо обов'язково питання депортації дітей. І це дійсно гаряче питання. Я хотів би, щоб деталі цього питання пояснила наша сторона. Також обговорили і привітали останні кроки щодо обміну військовими полоненими. Ще раз хочу подякувати за візит, і трішки згодом я розкажу деталі нашого обговорення.